А от британським парламентаріям мирно домовитись не вдалося, ледь не дійшло до бійки. Пристрасті розпалилися вночі, коли настав час офіційно закрити сесію і відправити депутатів на 5-тижневу перерву. Чому один із найповажніших парламентів світу більше нагадував базар, розповість Світлана Чернецька. На годиннику майже друга ранку. Втім, у палаті громад аншлаг. Це останній день роботи парламенту перед затяжною перервою. І останній шанс для депутатів приборкати уряд. Парламент усувають від роботи на найдовший в історії термін, лише щоб уникнути запитань щодо дій прем'єра та дискусій з приводу прогнозів жорсткого Брекзиту. Нинішній уряд – це ганьба, і методи прем'єр-міністра теж ганебні. Депутатам вдалося надати чинності забороні розлучення з Брюсселем без угоди. Втім, їх не буде на робочих місцях, щоб проконтролювати виконання цього закону. Тим часом прем'єр не здається і досі шукає шляхи вивести країну з ЄС 31 жовтня. Незалежно від того, скільки способів вигадає цей парламент, щоб зв'язати мені руки, я прагнутиму досягти угоди в національних інтересах. Цей уряд більше не зможе відтермінувати Брекзит. Ми не дозволимо умисному зволіканню задушити рішучий вердикт референдуму. Зазвичай церемонія закриття сесії парламенту доволі красива і пафосна, але не цього разу. Крики, сутички та галас. Депутати чітко дають зрозуміти, перспектива 5-тижневої перерви їм не до вподоби. Деякі парламентарії навіть поштурхалися біля крісла спікера, намагалися втримати його від участі в церемонії закриття. Я виконую свою роль, але це рішення ненормальне. Воно нетипове і нестандартне. Ця перерва в роботі парламенту найтриваліша за десятиліття. І це наказ уряду. Так вважають не лише багато моїх колег, але й чимало людей за межами цього будинку. Більшість депутатів залишилася на своїх місцях і знехтувала традицією. Колег випроводжали під вигуки «Ганьба». Хоче цього народні обранці чи ні, втім, парламент не працюватиме понад місяць. На робочі місця депутати повернуться 14 жовтня. Лише за 2 тижні до дня Брекзиту. Втім, вони обіцяють, увесь цей час не спускатимуть очей з прем'єр-міністра. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».